У приватному сільськогосподарському підприємстві «Фортуна» Липовецького району посівна вже завершена, але на час знімання сюжета ще сіяли сою. Сорт сербської селекції спроможний дати високий урожай. Трактор з агрегатами, наче мурахи, безупинно трудяться в полі. Ми проводимо культивацію посів, але проводимо це все в комплексі, без розриву, для того, щоб зберегти вологу. Вносимо мінеральні добрива перед посівом НРУ 1,2, це аміаш на селітру порядка 70 кг на гектар, і нітромофоска порядка 130 кг на гектар. Десятеро людей задіяні одночасно на одному полі. Культивацію проводить Володимир Лютюк, один із передовиків. Він механізатором у цьому господарстві вже 35 років. Володимир Ямпільський – 33. Тут трудилися і його батьки. Чекали посівною, да, хвалити Бога, є погода, урожай є. Все, щоб мир був на світі, не було цієї війни. І здоров'я всім людям і нам. І хвалити Бога Валерію Йосифовичу. Всіх мені двері відкриті, що я не спитаю, завжди не відкажу. А це все, то, що ми маємо, не маємо бур'янів, нічого, це все він. Директор Валерій Кравчук сам родом із Брицького села, де працює очолювана ним «Фортуна». Каже, найбільше пишається потужною командою спеціалістів. Колектив означає це моє життя. Потрібно ще вміти створити колектив, щоб він працював так, як в одному ритмі, за одним подихом. І я думаю, що в нас це вийшло, в нас виходить, і я задоволений цим, що я працюю з такими людьми, які розуміють мене, а я розумію і підтримую їх, тому що без них ми нічого, керівники, не варті. І той, хто думає, що ти тільки таким, знаєте, словом, різким, ще там. Зараз не потрібно розмовляти на високих тонах. Сьогодні люди всі грамотні, люди всі розуміють і знають все. Ми повинні розмовляти з людьми на рівні. Микола Туркевич – один із найкращих працівників «Фортуни». Він засіяв увесь соняшник і всю кукурудзу. Пишається тим, що працює в цьому колективі. Люди зайняті, не ходять там, вони лежать під ларками, а мають роботу і обезпечують сім'ю. Директор у нас на місці і має бажання, він сам сільський, і має бажання, нас підштовхує все время, хоча вже в руках чоловік, але має просто бажання, і оце все на цьому тримається. А так би вже, хто його знає, що було. А ми хочемо, да, працювати, зарплату платять, обідати дають, все вроді нормально, школа працює, все, садик є, так що можна бути, автобус ходить, без питань все. Аби ну, тільки було бажання і держава трошки думала про нас, а так вони там в тих верхах чубляться, непонятно що. Хай би йшли працювати отак, як ви. Хай би йшли, посиділи в тракторі, бляха, а не сиділи по 2 місяці в відпустку і премії їм, те і все. От до того, вони що попробували трошки, подивилися тут, а то давай їм вже продавати землю, давай їм те робити, давай їм все. Пшеничка, як і всі інші культури, в задовільному стані, кажуть спеціалісти господарства. Тепер тільки дати їй поживу та захистити, і гарний ужинок буде. Ми вносимо по зимній пшениці гербіциди, і фуніци, разом з фуніцидами, і додаємо ще трошки карбаміду. У хлопців саме перерва на обід. Хорошо, що є робота, що збереглося. Де б ми що заробили, так? Прекрасно. Заробляємо копійку, все хорошо. Заробітків не шукаєте? Ні, тут вистачає. А ріпак саме зацвітає. Бджілки не лінуються працювати, а головний агроном із директором оцінюють стан рослин. По мерзлоталому ґрунту внесли аміашну селітру по 400 кг на гектар. Проводили обробітку гербіцидами, фуніцидами, інсектицидами, провели вже 2 обробітки, і поки я бачу, стан ріпака тут добрий. Десь порядка більше 40 центнерів з гектара планується. Це агроном планує. Ну це все залежить від погоди. А я кажу, як будемо бачити, не треба наперед планувати, а буде видно, як будуть кліматичні умови, які будуть. Як зберемо, буде в коморі, а тоді будемо казати, що зібрали стільки.
На полях справи свої, а на фермі свої. Тваринництвом у підприємстві «Фортуна» дорожать як керівник, так і працівники. ВРХ у господарстві 220 голів. На корову доять майже по 20 літрів молока за добу. Зараз більшість всі перейшли на рослинництво. Тваринництва його ніхто не хоче. А так як у нас є тваринництво, спасибі Валерію Йосиповичу, що він його тримає. Обі люди були і хотіли працювати. А так в нас є все. Є де працювати, і спасибі, що маємо де працювати. Спасибі нам, Йосипичу нашому, що він нас триває, з нами нерви свої. Що для вас ваша робота? Для мене робота – це все. Бо мої тут діти працюють, два сини, невістка, я чоловік. Наталія Ланц приїхала жити в Брицьке, бо отримала тут роботу. Працює у «Фортуні» разом із дочкою, а зять – трактористом. То ви разом ходите на роботу з цією сім'єю? Так. Да. Так рано встали і всі разом пішли? Так, да, всі разом пішли і допомагаємо. Є ще зять допомагає, коли треба. Подобається працювати, у нас хороший колектив, добрий директор. Завдяки йому велике спасибо, у нас є робота. Що допомагає нам, що допомагає, що треба, не відказує. Дуже добрий директор. І робота, слава Богу, є. Допомагає чим? І всім, що треба. Підходимо, ніколи не відказує. Ми тут виросли, і тут живемо, і ми цим гордимося, що ми тут працюємо. Надія Булкович на фермі, важко повірити, аж 39 років. Разом із нею тут два сини та чоловік. Робота хороша. Мені подобається, так як пішла із школи на роботі, так як роблю. І не знаю, доки буду роки. Доки зможу, доти буду робити. А так все, робота є, зарплата є. Все добре. Якби не тваринництво, зауважує директор Валерій Кравчук, і зайнятися не було би чим. Посіяли, зібрали, а далі каже, що. А так є виробництво, яке не припиняється ні в яку пору року. Забрати тваринництво, 20 чоловік залишиться без роботи. І тваринництво – це ще банк, безпроцентний кредит. Тобто кожен місяць за молоко є кошти. Але якби ще була ціна. Якщо сьогодні ми молоко продаємо по 7,40, то ви уявляєте, що це за яка розбіжність в ціні між вода 7,40 і молоко 7,40. Але в першу чергу я сказав, що це робота для людей, друге – це банк, кошти. І третє – органічні добрива. Живе господарство, живе село. У Брицькому все для життя є. Навіть церква, відкрили її у квітні минулого року. Побудована і оснащена виключно за кошти мецената, директора підприємства «Фортуна» Валерія Кравчука та його синів. Нещодавно святкували річницю нашого храму. І на святкування річниці подарували з Валерієм Йосичем святу ікону Марію Магдалину. Кожна людина і взагалі кожен керівник – повинен щось залишити для людей. Не тільки, що там є робота, зарплата в людей, це основне, але щось потрібно залишити для людей. І я вирішив, подумав, порадився з сім'єю і вирішив, що ми повинні побудувати Божий храм, церкву, українську православну церкву. Це надовго, це на віка, і хай люди ходять і моляться і просять у Бога, щоб наша вільна і незалежна Україна була на довгі роки. Коли важко на душі, каже Валерій Йосипович, іду в церкву. І відразу стає легше. Уявити неможливо, каже сільський голова Брицького Марія Пищик, як жило би село без цього підприємства. «Фортуна» не тільки поповнює коштами бюджет, а й всіляко допомагає громаді та закладам соціальної сфери. Йде дуже співпраця з директором ПСП «Фортуна». Яка допомога потрібна, завжди допомагає. Нема такого, щоб Валерій Йосипович мені не допоміг. В будь-якому питанні у нас вирішуються любі питання, що нам треба, він нам завжди допомагає. У дитячому садочку 15 вихованців. Про цей заклад господарство турбується постійно. Коли зверталися до Валерія Йосиповича допомога,
була, він ніколи нам не відмовляв ні в чому. Директора «Фортуни» люди називають батьком. Кажуть, турбується про всіх, наче рідний. І на АТО допомагає і бідним, і взагалі не відмовляє нікому в допомозі. А це городня бригада. Насправді ці люди – працівники складу, але крім головної роботи, займаються вирощуванням овочів для кухні господарства. Городина в нас. І все, і морква, і капуста посіяна самі, виростемо, посадимо. Щоб люди не їли ті нітрати, а все, нашу натурі їли. Нас, ну, все, свині коле директор, люди кормляться. Головне, щоб мир на землі, оце нам саме головне. Директор справний, людей шанує, не то тільки, хто працює. Директор всім допомагає, бідним, слабким, всім допомагає. Поки ми розмовляємо з дівчатами, хлопці часу не гаять, садять картоплю, сподіваються на дощ. Ми дуже хочемо нашому директору подякувати, що він нас людина з великої букви, що він нас в будь-яку хвилину підтримує і в хорошу, і яка случилася, що змутнувся. І змутнув, всяк у нас підтримує цього. То ми задоволені, що ми працюємо, що в нас робота є в колгоспі. І натхнення нас є працювати ось до нагородині. Ми вже багато років своїми руками ось до виконуємо всю тут роботу. Все в нас нагородині, все в нас посіяно вже, все в нас вже росте, і цибуля, і часник, і картопля сьогодні вже насадиться. Колектив у нас дуже дружній. Все стараємось робити разом. І дай Боже здоров'я нам і всім, щоб так було, і жилося, і щоб в нас все було хорошо. Люди емоції не стримують, щиро розповідають про те, що думають. Церква є, садик є, школа є. Ну що більше? І завдяки нашому директору. Це він тримає наш директор. Повалилася все. Школа, директор справив. Дещо директор, кругом директор. На школу продукти директор. На сюди «Фортуну» директор. Що, який, де, знати, що цього? Все олії, що там круп, сахар, директор виписує. Все, всі обов'язки нашого директора Валерія Йосиповича. Нашому директору є все. Все, завдяки так. Нашому директору Главне все. Здоров'я і мир на землі. Так. Більше нічого. І здоров'я директорові, щоб він ще працював і працював. Так. Бо хазяїн з великої літри. 17-й рік Валерій Кравчук разом зі своїм згуртованим колективом розбудовує підприємство «Фортуна». Хоч і дісталось господарство з боргами, та й поля довгий час доводили до ладу, тепер воно працює стабільно, маючи щороку високі показники по всіх напрямах виробництва і, що найголовніше, розвивається.